триває перевірка. Нагадаємо, напередодні у Чернігові на виставці спрацювала бойова зброя, поранені були четверо дітей. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, з нами. Вітаємо вас. Вітаю вас. Ну, що примітно, спілкувався з головою ВЦА Чаусом, паном Чернігівщини. Він зазначив те саме, в принципі, що сказали і в мерії Чернігова, що не знали нічого про те, що ну буде щось подібне до виставки, і тим паче будуть якісь речі, схожі там на зброю, приносити і, власне, вводити там, запрошувати на цю подію дітей. Особливо, які висновки маємо зробити після цієї події, і хто мав би все ж таки проконтролювати на своєму рівні проведення такого заходу? Ну, дивіться, в даному випадку зараз розслідування веде Державне бюро розслідувань, наскільки я розумію. І тут більше питання, напевно, до них. Тобто, хто мав проконтролювати, ну, але думаю, що через деякий час ми точно вже розумітимемо, хто винен і хто насправді недогледів цій ситуації. Тобто, якщо говорити про висновки, висновки тут дуже прості. Тобто, будь-які подібні речі, будь-які виставки пов'язані з зброєю, з вибухонебезпечними речовинами, ну, тут, безумовно, тут потрібно зовсім інакше підходити до підготовки подібних речей. Ну, в даному випадку поки що не хотів би давати якихось висновків, поки йде розслідування, але точно над цим працюють і точно ні в якому разі ми не маємо права просто допускати щось подібне в майбутньому. Ну, а взагалі, чи доречно проводити виставки, де присутні діти і там є зброя? Ну, от давайте так сформулюємо питання. Чи мають взагалі такі події мати місце? Ну, в принципі, в даному випадку, ну, я думаю, що парад техніки, російської техніки на Хрещатику – це теж зброя. Тобто, в даному випадку ми повинні дуже чітко зрозуміти градацію, що можна, що не можна, що потрібно куди запрошувати, тут питання не тільки в дітях, могли, не дай Бог, постраждати і дорослі також. Тому в даному випадку тут треба просто ширше підійти до цього питання і в майбутньому не допускати нічого подібного. Угу. Пане Вадиме, хочу перейти до більш ширшого питання. Це війна, яку Росія розв'язала проти України. От нещодавно ви заявили про те, що вже Росія змінює тактику своїх пояснень для внутрішньої аудиторії щодо пояснення щодо війни, яку вони розв'язали. Щодо спеціальної операції, яка вже не є спеціальною операцією. Так, так. Як ви вважаєте, задля чого це робиться? Так? Які цілі вони переслідують? Чи вони вже розуміють, що повністю вже нічого в них не виходить? Як? Можливо, дивіться, в принципі, коли вони готували цю війну, коли вони готували інформаційне супроводження цієї війни, вони розраховували на спринти, вони розраховували, що вони за лічні дні, ну а потім уже за кілька тижнів вони захоплять всю Україну. Звідси у них пішла ну, вся ця риторика про денацифікацію і інші слова, які нормальна людина навіть вимовити не може, а широкий загал навряд чи може зрозуміти, що таке денацифікація. Тому в даному випадку, станом на зараз, 6 місяців – це насправді достатньо критична така точка, психологічно критична точка. І вся соціологія в Росії, навіть ту, яку вони показують, не кажучи вже про секретну, говорить про те, що як мінімум половина населення не розуміє, заради чого вони воюють, і не розуміє, а плюс вони не розуміють цілей. І це призводить до певних внутрішніх запитань в Російській Федерації. Хотів би просто, щоб ми розуміли, ніяких бунтів, нічого там немає. Але народ, по-перше, не хоче ніякої мобілізації, жорстко виступає проти мобілізації. І друге, росіяни не розуміють, а що ж вони там роблять. Тому, власне кажучи, станом на зараз от вони почали перебудовувати свою інформаційну кампанію, вони почали шукати пояснення, що вони роблять тут на території України. І, судячи з усього, вони не знайшли нічого іншого, як повернутися до радянського, апробованого вже за 70 років радянської влади, двохідовки, яка полягає в тому, що ми пропонуємо мирні переговори, а фашисти під тиском Заходу, ну фашисти це не мається на увазі, посумовте, під тиском Заходу відмовляються від мирних переговорів і тому змушені воювати далі. Оце от така от нехитра комбінація, яка ведеться ще від 20-х років Радянського Союзу. Традиційно Радянський Союз використовував завжди тільки от цю от комбінацію, що ми за мир, а навколо всі хочуть розпалювати війну. Але ж от вони зараз...
Пане Вадиме, але що це накачування суспільства через ящики, через нові, скажімо так, тези, да, і комунікацію вже даються в знаки. Ну, давайте згадаємо, що раніше, наприклад, перевели промисловість там на рейки війни. Так, вже було про це оголошено, що там, типу, затягуйте паски, будемо працювати в кілька змін і таке інше. Далі Путін видає наказ, щоб збільшити кількість Збройних сил Росії там на понад 100 тисяч, більше, ніж 2 мільйони має бути. Далі ми чуємо про те, що вже не спеціальна операція і мета не Донбас, а це анклав, так він називає Україну, да, під боком Росії, який був створений і зараз накачується Заходом для того, щоб Росію знищити. Реальні результати можуть бути, які після цього всього для росіянина середньостатистично? Тобто вони всі побіжуть в воєнкомати записуватися на війну чи що? Ні в якому разі. Тобто вони не хотіли йти в воєнкомат, а зараз вони... Тенденція до антимобілізації в Російській Федерації тільки збільшується. Тобто ми можемо говорити про те, що станом на зараз за мобілізацію в Росії виступає приблизно 13% населення Росії. І між іншим, з цих 13% більше половина – це люди 60 років плюс. Ну, ті, які ніколи в житті вже не будуть воювати, але вони кричать своєю воєнною риторикою. Тому в даному випадку я вважаю, що їм не вдасться зламати тренд на антимобілізацію в Російській Федерації. Їм потрібно просто тримати стабільність. Якщо говорити про їхній головний меседж, який вони просовують останні кілька місяців, і який насправді дійшов до населення, це він зводиться до фрази «нам не стало жити хуже». Тобто от ключовий «нам не стало хуже». І от вони от, вважаються великим досягненням. Тобто нам зі своєї сторони, безумовно, треба доводити прямо протилежні речі і продовжувати нашу антимобілізаційну кампанію в Російській Федерації. Пане Вадиме, ну якщо пушечного м'яса, так, людей, у них достатньо для того, аби вести оборону, так, і за війну, то питання грошей, от воно спірне, тому що завдяки обмеженню і ціни, зокрема, на російську нафту, так, оці санкції, які пропонуються із останнього у Путіна, буде набагато менше грошей на війну. І на цьому наголосив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він зауважив, що нафта і нафтопродукти – це найважливіше джерело наповнення російського бюджету, і становить він 30-40%. Початок цінового обмеження у грудні скоротить доходи від експорту нафти на 50%, а у лютому на 75%. І це важливо, тому що, аби переламати хребет Росії, потрібно максимально вбити їхню економіку. Так зазначив Андрій Єрмак. Пане Вадиме, тобто у грудні, так, вже взимку, вони відчують економічні ці санкції, так, це відчує як і країна загалом, а відтак і звичайні люди. І плюс, якщо їх ще будуть говорити, а давайте йдіть на війну роздавати ті повістки, вони скажуть ні-ні-ні, тому що тут і тиск економічний, і ще їх заставляють іти і помирати там. Ну, я тут можу сказати про те, що це цінове обмеження на нафту, перш за все, будемо сподіватися, що воно досягне того успіху, тому що на сьогоднішній день приблизно 30 з копійками відсотків бюджету Російської Федерації – це доходи від нафти, саме від нафти. Газ – це 10% тільки. Тому нафтові, ціна на нафту – це ключовий, насправді, удар по бюджету Російської Федерації. Якщо говорити, коли відчує пересічний росіянин проблеми, то можемо говорити, що в листопаді, грудні в певній частині регіонів, в певній частині міст будуть відчуватися вже ці проблеми, не глобально, але будуть відчуватися. А серйозні проблеми, якщо все буде йти так, як воно йде зараз, пересічний росіян відчує в червні-липні наступного року. Тому з цієї точки зору ми повинні розуміти, що максимальний час, який є у Путіна для того, щоб щось робити, це справді до червня-липня. До це я веду до того, що насправді нам потрібно розуміти, що це, на жаль, марафон. Ми повинні розуміти, що треба буде, що це не спринт, це не закінчиться завтра, післязавтра. Але і часу у нього більше, ніж до червня-липня наступного року, теж немає. Тим більше, що там ще й починається виборча кампанія 24-го року. Тому, да, будемо сподіватися, що це обмеження ціни на нафту, воно реально ударить по Російській Федерації. Ну і плюс сьогодні є заява німецького канцлера про те, що вони з січня 23-го року перестають закуповувати російський газ. Це реально величезний удар по «Газпрому», тому що Німеччина – це ключовий споживач російського газу в Європі на сьогоднішній день. Розповіді про те, що вони можуть його перекинути на Китай, Індію – це абсолютна брехня. У них немає можливості замістити такі обсяги. І, судячи з усього, вони почнуть спалювати просто цей газ в факелах прямо на видобутку.
Почасти вони вже його спалюють, і взагалі, якщо говорити про нафту, то видобуток вже впав відсотків на 12-15, експерти твердять, а газ, справді, вже спалюється частково, і це буде проблемою для росіян в наступному році. Дякуємо вам, пане Вадиме. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами.